Добрий день. На жаль, вчора у мене не було можливості записати відео про мої думки з приводу масштабного теракту, здійсненого російськими військовими, а саме підрив греблі Каховської ГЕС. За добу, що минуло. Ви напевно вже бачили багато відео про жахливі наслідки цієї трагедії, про те, як великі маси води. Руйнують все на своєму шляху, знищують будинки, змивають плодородний шар ґрунту, розносять на великі території небезпечні речовини, небезпечні речі. Напевно, також чули попередні висновки експертів про короткотривалі та довготривалі наслідки цієї трагедії, зокрема, про те, що буде. Спустошення великої території, великої площі землі про те, що знищена система рошення південних регіонів України, а це, скажімо так запустіння великої частини агропромислового комплексу, про те, що чимало промислових підприємств. Які живилися водою з Каховського водосховища, тепер вимушені будуть зупинити свою роботу, а це велике безробіття, велика соціальна проблема. А також те, що в майбутньому не буде можливості постачати воду до Криму. Сьогодні, за оцінками експертів, окупанти накопичили великий запас води, якого вистачить їм. До осені або навіть, навіть до весни, і тому зараз їх не особливо турбує цей Кримський канал, але за рік, два, три, але Крим все рівно буде нашим. І вже тоді, в майбутньому, коли вони вичерпують ці всі запаси і звідти беруться, у нас вже постане проблема постачання води до нашого українського Криму. Я не буду більш так докладно повторювати про всі негативні наслідки цієї трагедії. Ви самі це багато чули і ще почуєте. Тому я хочу подивитись на цю трагедію під дещо іншим кутом зору. А чи можемо ми перетворити на якийсь позитив ту ситуацію, ту нову реальність, що склалася? Насправді це велике мистецтво, будь-які негативні події перетворювати на свою користь. Як свого часу казав Дейл Карнегі, якщо тобі дістався лимон, зроби собі лимонад. Так і ми, чи можемо ми щось зробити в умовах нової реальності? Тобто знайти якийсь позитив тій ситуації, що склалося. Коли я готувався записати це відео, я побачив відео, відео Назара Мухачова, де він висловив думки, дуже близькі до того, про що я збирався сказати. Ось тут, от, в правому верхньому куті є посилання на його відео, я дуже раджу його подивитися. І, само собою, я не буду повторювати те, що сказав він, а, скажімо так, дещо доповню до його відео. А саме, зараз у людство в цілому, не тільки у нас в Україні, відбувається перехід від індустріального до постіндустріального суспільства. В різних країнах цей перехід йде різними темпами, одні трошки швидше, інші трошки повільніше. В деяких країнах взагалі немає такого переходу, навпаки, вони будують ультраіндустріальне суспільство і закуклюються в своєму, скажімо так, в своєму ультраіндастрії, називаємо так. Цей Процес взагалі не одномоментний, не так, щоб одним переключенням рубільника, хоча перехід від індустріального до постіндустріального суспільства відбувається набагато швидше, ніж подібні переходи були в попередні епохи, але знов таки це не одномоментний процес, це життя покоління і. Елементами переходу до постіндустріального суспільства є і зміна соціальної структури суспільства, і зміна е, структури виробництва, структури промисловості, е, в, структури технології. Е, в одному із своїх е, відео я вже казав, що одним із наслідків е, цієї війни буде глибоке переформатування. Українського суспільства, ось тут, -от, в правому верхньому куті, посилання на те моє відео. А сьогодні я просто зачеплю тему зміну структури промисловості. Справа в тому, що уявлення, що в індустріальному суспільстві є індустрія, а в постіндустріальному її немає, це помилкова думка в постіндустріальному суспільстві. Індустрія, промисловість, виробництво все рівно будуть, але вони будуть вже по іншому побудовані. Вони будуть побудовані на нових технологіях, вони будуть більш екологічними, оці от всі виробництва, енергозберігаючими, більш гібкими і будуть побудовані на нових передових технологіях. Сам перехід від старих до нових технологій, він може відбуватися поступово, еволюційно, без всіляких потрясінь. А інколи буває те, що на сленгі кажуть, що доля дає чарівний пендель, коли примушує людину або суспільство здійснити ті зміни. Які вже давно назріли, а людина їх не робить. У нас в структурі нашої промисловості є підприємства різного рівня, але значна кількість нашої індустрії була побудована ще в Радянському Союзі, і це є стара індустріальна промисловість, стара ще технологічна система. Ви знаєте, що часто є складним. Завданням відмовитись від старої якоїсь техніки, яка нібито добре працює, і тому людина не бачить сенсу переходити на нову, більш просунуту техніку, яку ще треба освоювати. А стара працює ну, і працює. От. А ті, хто працює на старій техніці, вони так і будуть вічно у стані наздоганяючого, відстаючого. От тому і у нас в Україні давно вже назріла необхідність перебудувати оту стару промисловість. Проте, скажімо, наші олігархи не вбачали в цьому необхідності і продовжували експлуатувати ще старі радянські шахти, ще старі радянські заводи. Нехтуючи їхньої модернізації або проводячи так косметичну модернізацію, і ця стара промисловість призводила до того, що е, наша промисловість працює, приносить дохід, е, але далека не такі, які могла би, е, і працює на пределі, і не дає можливості е, розвитку, е, по ідеї, вже давно треба було робити поступовий перехід на нові технології створення нової структури промисловості, але цього не робилось. І от тепер в умовах війни доля дає нам от той самий чарівний пендель у вигляді російських вандалів, які просто нищать нашу промисловість. На жаль, вони нищать і нову промисловість. І стару, і ми замість того, щоб продовжувати експлуатувати старі підприємства, ми просто вимушені будемо на тому місці, яке вони нам розчистили. Таке от нехороше слово, будемо вимушені на цьому місці робити щось нове. І питання, чи ми будемо. Відтворювати те, що було, чи будемо робити дійсно щось нове. В історії є випадки, коли після Другої світової війни вщент розбомблені Німеччина та Японія на місці знищеної промисловості побудували нові передові просунуті виробництва і створили нову передову промисловість. Що дозволило їм, здавалось би, тим, хто програв у війні, стати за якийсь не такий вже і довгий період часу, стати одними із найпередових, найрозвиненіших країн світу. А в Совєтському Союзі, після Другої світової війни, відтворювали ту промисловість, яка була до війни. І таким часом з самого початку закладали е вектор розвитку такий відстаючий і наздоганяючий. Питання в тому, чи зможемо ми в Україні скористатися цією новою реальністю, яка до нас прийшла, з, е скажімо так, е з від злих. Намірів наших ворогів, які нищили все у нас, які намагаються зробити тут е, вижену пустелю, вижену землю, чи зможемо ми на місці цієї випаленої землі зробити щось нове, більш передове, і яке буде не наздоганяючим, а випереджаючим в порівнянні з іншим світом? Я дуже хочу надіятися, що ми зможемо зробити саме так. На все добре.